Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ, програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події четверга, 25 березня. Взяли зі штурмом. В Южноукраїнську затримали наркогрупування, що діло на території всього Вознесенського району. Організували бізнес дві жінки. Автомобілі і помешкання ділків були під зав'язку набиті наркотиками. Врятувати «Альма-Матер». На сьогодні ситуація склалася критична. Дирекція, вчителі, батьки та учні гімназії номер 2 бояться, що їх навчальний заклад закриють. Будівлі більше півтора сторіччя і вона вже руйнується. На капітальну реконструкцію потрібні десятки мільйонів гривень. Та обживають нові казарми та утримують вишкіл. На Широколанівському військовому полігоні проходять масштабні тактико-спеціальні навчання, а представників ЗМІ запросили на відвідини до військовослужбовців, які нині там тренуються. Одразу два коронавірусні антирекорди побито сьогодні в Україні. Кількість нових випадків зараження склала 16 669 осіб, а кількість померлих від наслідків хвороби – 362 людини. Добова смертність від ковіду найбільша за весь час пандемії на Миколаївщині. За учора в нашій області зафіксовано 21 летальний випадок. Інфікованих побільшало на 384 людини. 190 слабих додалося в обласному центрі та 194 в районах. З нулем у статистиці нововиявлених хворих за минулу добу лише Єланичина та Березанщина. Одужало по області 189 людей. На стаціонарному лікуванні станом на ранок четверга перебуває 1710 пацієнтів з важким перебігом коронавірусу. Ковідні шпиталі заповнені практично на 70%. Тож вже другу добу поспіль Миколаївщина по трьом епідемічним показникам перевищує норму і знаходиться у червоній зоні. Офіційне рішення про введення в нашій області найжорсткіших обмежень Державна комісія має ухвалити протягом двох діб. До 10 тисяч наркотичних доз на місяць в Южноукраїнську затримали наркогрупування, що діяло на території всього Вознесенського району. До складу групи входило 6 осіб. Їх заробітки сягали понад півмільйона гривень. Щомісячно вони збували до 10 тисяч доз. Та на так званий крючок підсадили понад сотню громадян. Організували наркобізнес дві жительки міста Южноукраїнська. Аби задокументувати протизаконну діяльність, правоохоронці провели спецоперацію. Одночасно рушили на штурм квартир. Будинків. Та автомобілів підозрюваних. Довго шукати докази не довелося. Як автомобіль, так і помешкання наркоділків було під зав'язку набите наркотиками, що вони не встигли реалізувати своїм залежним клієнтам. Та від чого не встигли позбутися, коли зрозуміли, хто завітав до них із обшуком. Появлення пурпурно-фіолетового окрашування вказує на алкалоїд основання. Тест впаковуємо, використаний, передаємо слідчим. Знайшли в пакетах щось, туалеті знайшли. Що, я не знаю. Причетність до збуту наркотичних засобів маєте? Ні, немає. Правоохоронці провели 10 обшуків за місцем мешкання фігурантів, де вилучено декілька літрів метадону, а також мобільні телефони, стартові пакети різних мобільних операторів. Чернові записи з клієнтською базою, грошовими коштами та іншими речовими доказами. Наразі фігурантам у справі повідомлено про підозру. У разі доведення їхньої провини за збут наркотиків за попередньою змовою групою осіб їм світить ув'язнення строком до 10 років. Працівники Служби безпеки України затримали на території Миколаївської та Одеської областей злочинне угрупування, яке контролював злодій в законі сусідньої держави. Його учасники – громадяни країн Закавказя, вчиняли розбійні напади та катуваннями вибивали кошти з підприємців. За версією слідства, зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації та вимагали гроші з підприємців Миколаївської та Одеської області, а також чиняли напади з вогнепальною зброєю. Діяльність банди контролював злодій у законі з Російської Федерації, якого українські правоохоронці затримали ще раніше. Двоє з чотирьох зловмисників потрапили до рук поліції у Миколаєві. Під час обшуків за місцями мешкання в обох областях було вилучено зброю та тепловізор. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про внесення додаткових відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу злочинів, передбачених частиною 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», частиною 2 статті 127 «Катування», частиною 2 статті 189 «Вимагання», частиною 3 статті 185 «Крадіжка»,
частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Зима, перш ніж попрощатися, вирішила наостанок видати миколаївцям порцію снігу. Готові до такого вибрику природи виявилися не всі. Через негоду на ранок 25 березня зафіксовано декілька ДТП на київській трасі. Зранку на автодорозі Н-24 в районі села Білоусівка не впорався з керуванням водій іномарки. Чоловік не зміг тримати кермо та допустив з'їзд свого транспортного засобу і, як наслідок, урізався в дерево. Зіткнення не пройшло безслідно для водія та пасажирки Нісану. Їх з місця аварії забрала карета швидкої. Буквально за кілометр від місця події сталася ще одна ДТП. На цей раз учасниками виявилися два транспортні засоби. Лексус виїхав на смугу зустрічного руху і протаранив мікроавтобус. На диво вижив, ці аварії ніхто не постраждав. Тож березневий сніг з переходом у мокрий дощ та шквальний вітер не зовсім потішив миколаївців. Зрання стовпчики термометру фіксували мінусову температуру. Проте синоптики обіцяють таке довгоочікуване і головне – стабільне тепло вже з наступного понеділка. За прогнозами гідрометеоцентру, сьогоднішній нічний сніг був останнім цієї весни. Відзавтра теплі атмосферні маси поступово накриють південний регіон. Вихідними температура повітря в день прогріється до 10 градусів за Цельсієм. Нічних заморозків не прогнозують. Протягом всього наступного тижня дощитиме, але погода буде стабільно тепла. Врятувати рідну альма-матер. Дирекція, вчителі, батьки та учні Миколаївської гімназії номер 2 б'ють на сполох. Будівля руйнується, адже їй більше півтора сторіччя. На капітальну реконструкцію потрібні десятки мільйонів гривень. Гімназійна родина занепокоєна, що навчальний заклад взагалі закриють, а дітей розкидають по іншим школам міста. Ось прийшла на роботу, воно впало. Були дощі, і ось бачите, от там от накапало, ось воно мокре. Воно накапало і звалилося. Бібліотекарка Миколаївської гімназії номер 2 Алла Смилова показує наслідки нічного обвалу. Шматки стелі та каміння впали просто на підлогу. Аби не сталося біди, приміщення закрили. Рішенням протокольної комісії крило на другому поверсі, де, власне, і розміщена бібліотека та ще музей і два класи, огородили червоною стрічкою. Про те, що будівля гімназії стара та потребує негайного ремонту, директор Володимир Федоренко озвучував в офіційних листах останні 4 роки. У 2017 році проведена експертиза, де встановила зношеність дерев'яних перекриттів на рівні 50,6%. І винесли вердикт, що будівля, стара будівля потребує капітального ремонту. Володимир Федоренко показує кіпу документів. За період чотирирічної переписки їх назбиралося чимало. Це і листи звернення, і висновки комісії, і приписи рятувальників. МЧС подало на нас до суду на предмет того, щоб закрити будівлю гімназії, тому що потрібно просичення розчинам протипожарним з дерев'яних конструкцій, плюс сигналізація. А це десь більше 5 мільйонів. Знаючи про те, що повинен бути ремонт, як я можу, викинути ці гроші? Але крім документів та приписів, справа далі не пішла. Понад 50 мільйонів гривень. Це за розрахунками 2019 року на реконструкцію будівлі гімназії, яка, до речі, є історичною пам'яткою архітектури, чиновники у бюджеті так і не знайшли. Тож педколектив та батьки і учні просять зберегти рідну альма-матер. У Світлани Вікторівни та Валентини Володимирівни на двох більше півстоліття вчительського стажу. За цей час виховали не одне покоління миколаївців. У нас дуже багато достойних дітей, які прагнуть навчатися, які цінують освіту, яку цінують нас. І тому сьогодні ми вже вимагаємо, щоб влада звернула на це увагу, щоб вона зберегла наш заклад. Як будуть викладати і де у новому навчальному році, не знають. Знають одне – їх підтримують у збереженні гімназії і учні, і батьки. Ми справді маємо ініціативну групу, колектив єдиний, згуртований. Петиція, яку ми підписали із зверненням до міського голови і депутатів міської ради Миколаєва, вона зібрала понад 1000 голосів за 7 годин. Не за добу, за 7 годин. І ось таке ставлення до школи, як до елітної, воно вимагає більше уваги. Згуртувалися у прагненні зберегти єдиний педколектив і батьки гімназистів. Звісно, ми обговорюємо це, всі занепокоєні.
Хотілося б звернутися до депутатів. Знаєте, була передача «Битва за місто». Мені здається, що треба вже збирати програму «Битва за гімназію». Ми б дуже хотіли зберегти наше учебне заведення в такому виді, як воно є в плані колектива. Діти не хочуть розходитися ні по яким школам. Особливо занепокоєні батьки випускників, які не знають, чи навчатимуться тут їхні діти далі. У мене тут вчаться двоє дітей. Дочка в 9 класі і син в 5 класі. И действительно очень сильно обеспокоены тем, что дети останутся на улице. Директор гімназії налаштований рішуче, буде стукати в усі двері, а також виступить з проблемою аварійності будівлі перед депутатами міської ради на найближчій сесії, що відбудеться 8 квітня. Можливо, це буде державна допомога у вигляді того, що наші університети, значить, в яких є вільні корпуса, в яких не той набір, який був десятки тисяч при радянській владі, а зараз менше, може виділять нам необхідним нам кількість класів, щоб можна було дітей навчати і не ламати навчальний і план, і структуру. Там же ж і звільнення буде. І від тих дітей. Ну, багато проблем. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Очаківські бойові плавці Сил спеціальних операцій пройшли цієї зими гірську підготовку. Тренувалися у Карпатах. А от вражаюче відео, де спецпризначенці підкорюють вершини та долають труднощі на місцевості, оприлюднили на широкий загал тільки зараз. Гірська підготовка є невід'ємною складовою підготовки воїнів Сил спеціальних операцій армії провідних країн світу. Не виключенням стали й українські захисники. Під час одного з етапів бойові плавці здійснили сходження на Говерло. До слова, виконання цього завдання в горах потребує певних навичок, спеціального спорядження та вмінь. Бойові плавці в нашій країні і в будь-якій країні – це універсальні солдати. Ми маємо вміти, знати, як виконувати завдання при будь-яких умовах, при будь-якій місцевості. Чому саме гірська підготовка? Тому що виконуємо завдання і в подальшому ми можемо виконувати завдання в будь-якій країні, в будь-якій місцевості, і ми маємо бути різносторонньо розвинуті. Тактику, спеціальні навчання та екскурсія казармою миколаївських та одеських журналістів запросили на відвідини до військовослужбовців, що нині тренуються на Широколанівському полігоні. Медійникам показали умови служби та проживання бійців мотопіхотної бригади, які першими заселили військове містечко після масштабної реконструкції. На ділянці тактичного поля полігону особовий склад окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка, командування сухопутних військ Збройних сил України відпрацювали тактико-строєві заняття, а саме проведено наступальні дії на штатній техніці бригади. Бойовий злагоджений підрозділ включає в себе відпрацювання питань всіх видів бою – оборона, наступ, переміщення, марш і таке інше. Підрозділи механізованих батальйонів, танкового батальйону, відпрацювали на добру оцінку. Під час бойового злагодження піхотинці використовують важку техніку та новітнє озброєння. На цьому занятті показали дії підрозділів механізованих танкових військ з застосуванням системи лісу «Лазертак». Ці прибори це вироблені безпосередньо нашими вже українськими виробниками, і вони дають спроможність в кінці занять оцінити дії кожної одиниці техніки, тобто ураження і відповідно дати в кінці навчань реальну оцінку по ураженню тих чи інших цілей. Точно такі ж засоби є на солдаті. Вони одягаються, якщо солдата лазерний приціл влучив, відповідно вже є чи поранення, чи відповідно знищення солдата. Саме бійці 57-ї мотопіхотної бригади стали першими, хто заселився у новозведені казарми. Масштабне будівництво з нуля тривало близько 5 років. До цього військовослужбовці проживали у наметах. Я в таборі починав з 14-го року, тільки не здесь, а в канатах. А тут на Шарлані два рази. Ну, як дощ, ви знаєте, що таке грязюка. Нікуди не піти, грязюка, пилюка і самопочуття, нічого не хочеться, навіть служити. А ну а зараз асфальт, майданчики, столова, бачили, столова дуже задовільнена. Все, два меню, я не знаю, я так ніколи ще не питався, як тут. Окремо облаштували і казарму для жінок в однострої. Для жінок це дуже зручно, хороші душові,
от, є телевізор. Ну, все, як, я так думаю, що не у кожного взагалі вдома такі умови, як у нас тут. Серед об'єктів інфраструктури новозведеного бригадного табору – контрольно-пропускний пункт з камерами відеоспостереження, строєвий плац, спортивний майданчик, котельня, їдальні. Всі вони нині обживаються піхотинцями. Наталія Приходько, Даніїл Сліж для «Об'єктиву». І наостанок – «Надія на тебе». Під такою назвою провели благодійну акцію первомайські студенти. Протягом 3 тижнів вони збирали речі для людей, які потрапили у складні життєві обставини. Днями молодь передала зібране територіальному центру соціального обслуговування. Ідея акції народилася у студпарламенті місяць тому. Організувалися, обговорили, зробили оголошення і розпочали збір речей. Максим Самарін та Ілля Щоткін, члени студпарламенту, кажуть, ідея хоч і не нова, зате дієва і благородна. Наша акція «Надія для тебе», для тих, хто опинився в важкій життєвій ситуації, і ми надіємося, що ми їм допоможемо. Ці благодійні акції для нас є традиційними, а на перспективу ми маємо надавати допомогу нашим притулкам. Коли речей не збиралось достатньо, студенти вирішили завести їх до територіального центру соціального обслуговування. Комірниця Ірина Романенко облікувала речі та розповіла про умови зберігання. Речі ми обробляємо в стаціонарному відділенні, є апарат для дезінфекції речей. Ми веземо туди, потім привозимо, вони там просушуються, привозимо, розподіляємо. І видаємо людям. Отримати допомогу можуть всі, хто її потребує, наголошують працівники терцентру. При цьому необхідно надати паспорт та довідки, які підтверджують статус малозабезпечених. Часто користуються речами і люди, які знаходились в місцях позбавлення волі. Крім одягу, їх тут ще й харчують. Благодійні акції у нас проходять цілий рік. Ми завжди приймаємо і дуже раді, коли люди до нас приходять, приносять речі. Любі речі, то і одяг, і взуття, і посуд, і білизну. Ми абсолютно все беремо. Ми нічого не викидаємо, тому що є так багато людей потребуючих. Територіальний центр працює щоденно в робочі часи з 8 до 17 години з обідньою перервою. А студентство продовжує благодійну акцію. Як тільки завершиться карантин, планує завітати до притулку. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». І це були всі події четверга, 25 березня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось.